Ощущение, как будто это, ну, это грубо сказано, как ядерный взрыв произошел. Потому что я смотрю везде, у людей просто вот, ну просто ничего нет. Все в осколках, ну это очень страшно. Самое страшное, это то, что сильный шок у всех произошел. Після взриву одразу служби Миколаївської міської ради прибули сюди, також сюди прибуло Миколаївобленерго. Наші комунальні служби зараз допомагають людям розбирати завали, вигрібають залишки взриву. Після того, як відпрацювали МНС, дістали людину, яка загинула в автомобілі, і дістали всім, кому була потрібна допомога. Зараз наші служби заходять на зачистку. Поліція з прокуратурою провели тут збір доказів. Як ви бачите, тут виключно домівки людей, тобто тут житловий сектор. Thank you.